Днями у селі Кольчино на Мукачівщині зафіксовано випадок отруєння чадним газом. Як з'ясувалося, це була мати та її двоє дітей 2010 та 2018 років народження. За висновком газовиків, до отруєння міг призвести забитий вентиляційний канал, через який чадний газ не виходив назовні належним чином. Найчастіше загроза отруєння окисом вуглецю виникає при неправильному користуванні та використанні несправних газових чи пічних приладів та порушенні роботі димоходів чи вентиляційних систем, кажуть представники ДСНС. Чадний газ, взагалі, він вже ж без кольору, без запаху, тому люди не можуть не відчувати його, коли він виходить, і може статися отруєння чадним газом. Тому рекомендується для людей, які користуються пічним опаленням, придбати собі газоаналізатор. Це такий прилад, який буде сигналізувати про перевищення чадного газу. При використанні газу в побуті необхідно бути особливо обережними і пам'ятати, що тільки за умов дотримання правил безпечного користування газовими приладами, утриманням їх у справному технічному стані та проведення прочищення димових та вентиляційних каналів можна гарантувати безпеку, наголошують надзвичайники. Найбезпечніший вид опалення – це обігрівачі є, особливо масляні. Пічне опалення передбачає використання відкритого вогню. Чадний газ може виходити через тріщини в печі, щоб не виникло такої біди. Щоб людина не отруїлася чадним газом, треба запросити для встановлення пічного опалення, для встановлення печі ліцензованого фахівця потрібно запросити, який знає, як це влаштовувати. Оскільки окис вуглецю не має запаху і не подразнює верхні дихальні шляхи, людина не відчуває його при диханні, і тому отруєння відбувається непомітно. Тож для збереження вашого здоров'я потрібно вміти бачити ознаки інтоксикації організму на перших стадіях. Людина вдихає його, він перетворює гемоглобін в карбоксигемоглобін, який не переносить кисень, а переносить СО, чадний газ фактично, і тканини не оксигенуються. І людина повільно втрачає свідомість, засинає і не відчуває. Якщо досить тривала дія чадного газу, то людина може померти, навіть не відчувши цього. Оце є основна небезпека, що він невідчутний для людини. Тому, щоб уникнути небезпеки, потрібно бути обачними та слідкувати за справністю всіх вище перерахованих пристроїв. Але у випадку, якщо інтоксикація все-таки трапилася, потрібно дотримуватися рекомендацій лікаря. Небезпеку цю не відчуєш. Якщо хтось помічає, чи людина встигає, наприклад, тому що спочатку йде запаморочення, потім може бути там якась нудота, трохи головний біль, і людина розуміє, що щось не так, вона встигає звернутися, або хтось збоку бачить і звертається по допомогу до швидкої, там, наприклад, допомоги, потім в лікарню, то тоді інгаляція киснем, такі загальні процедури, вони дозволяють вийти на норму з часом. На Закарпатті з початку року через отруєння чадним газом вже постраждали 35 осіб, 18 з яких загинули. Тож рятувальники закликають усіх краян відповідальніше ставитися до цього питання, особливо з настанням опалювального сезону. Не забувайте перевіряти витяжку, регулярно прочищайте димарі і не закривайте заслінку печі до завершення процесу горіння. У цей нелегкий для всіх час бережіть себе та своїх рідних і дотримуйтеся рекомендацій рятувальників та лікарів, аби уникнути надзвичайних ситуацій.